Ай. Опасно оставлять так сумку. Дорогие мамы, с праздником, с большим праздником, потому что слово «мама», каждый ребенок, первое, что произносит, это слово «мама». И я сегодня, общаясь с мамой, такие слова ей сказал, что «маму, маму, час минает, из очей слеза злітає. У думці я лечу в хату, щоб міцніш тебе обняти. Знаєте, я вірю в те, що ці думки збуваються, Бог чує. І сьогодні я хочу подякувати Богу, тому що Бог, найперше Бог, дав дух жінці, і в тому дусі була одна любов, яку вона ділиться тією любов'ю своєю дитиною. І ми сьогодні дякуємо в першу чергу Богові за наших матерів, за те, що вони є, у кого їх нема, але що вони зробили то, що Бог дав їм на серце. І тому цінуємо, бо це найдорожче, що є в нашому житті. Мама, Бог нам подарував такий скарб, який немає того, щоб заплатити, щоб купити. Це є найдорожче. То, що ми бачимо. Бо дорожче від мами це може бути хіба що жертва Ісуса Христа. Хоч ми його не бачимо, але ми віримо в нього, що він за кожного з нас переніс ті тяжкі муки. Він заради нашого спасіння віддав своє життя. Віддав, помер і воскрес на третій день, як це сказано в цьому писанню. І в нього була мама Марія, яка пройшла цей шлях життя в дуже тяжких умовах. Я не хочу прирівнювати її до своєї мами, але моя мама за той час, доки я ще був вдома, поки був молодим, то моїй мамі прийшлося багато сліз пролити, багато ночей не виспати. І кажуть, що малі діти – то малі проблеми, великі діти – то великі проблеми. Одною з тих проблем то був я у своєї мами. І сьогодні хочу сказати, що любімо маму, бережімо, бо це найдорожче, що подарував нам Бог. Дорогі жінки, з Днем Матері вас! Спасибо. Дуже зворушливо.